Купити 30 квартир у новобудові за ціною кількох смартфонів. Звучить як абсолютна фантастика. Правда? А якщо покупець – рідний брат директора Державного бюро розслідувань, а самого забудовника згодом починає розслідувати саме ж це відомство. Усім привіт! З вами Віталій Архов. Сім'я очільника ДБР Олексія Сухачова опинилася в центрі гучного корупційного скандалу. Справа набула такого розголошу, що 8 провідних українських медіа об'єдналися в ініціативу 143. Чому 143? Саме стільки об'єктів нерухомості виявили у брата головного слідчого країни. Але найцікавіше, Печерський суд Києва щодо виходу матеріалу вирішив просто заборонити журналістам публіковувати це розслідування. Проте цензура викликала абсолютно зворотній ефект. Сьогодні ми детально розберемо цю схему. Як скуповувалися квартири за зниженою вартістю, як ДБР розслідувало своїх же забудовників та куди згодом зникли всі ці справи. Подивіться відео до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, що ви думаєте про такі судові заборони. Поїхали. Квартири за ціною смартфона. Як брат директора ДБР отримав 143 об'єкти нерухомості від забудовника, якого згодом розслідувало ДБР. Максим Савчук, журналіст-розслідувач Слідства.Інфо. Примітка редакції. Цей текст опубліковується в межах ініціативи 143. Спільної акції 8 українських медіа, які одночасно оприлюднюють розслідування Слідства.Інфо та Центру протидії корупції про 143 об'єкти нерухомості, що належать брату директора Державного бюро розслідувань. До ініціативи долучилися Українська Правда, Суспільне, Схеми Радіо Свобода, Громадське, Джерело Тижня, НВ, Бігус.Інфо та Телебачення Торонто. Ініціатива 143 виникла після того, як Печерський районний суд Києва ще до виходу матеріалу заборонив Слідству.Інфо, Центру протидії корупції та журналістці Аліні Стрижак оприлюднювати частину інформації з розслідування. На думку учасників, така заборона є небезпечним прецедентом для свободи слова та незалежної журналістики. Українська Правда підтримує ініціативу 143, оскільки вважає, що попередня судова заборона на публікацію журналістського розслідування є неприпустимою, а інформація, яка становить суспільний інтерес, має бути доступною громадськості. Сімейний портрет. Якщо ви шукатимете родичів директора Державного бюро розслідування Олексія Сухачова у російській соцмережі «Однокласники», то неодмінно потрапите на це фото. На тлі зеленого паркану стоять 5 чоловіків. Світлина опублікована в 2011 році і має підпис «Мій чоловік з братами». На ній ви одразу пізнаєте Олексія Сухачова, він в центрі світлини. А крайній праворуч – його рідний брат Олександр Сухачов. Значно менший публічності, ніж директор ДБР. Олександр старший за Олексія трохи більше, ніж на 6 років. У відкритих джерелах про нього інформації небагато. Згідно з соцмережами, він родом із Харкова. Протягом 2007-2015 років був фізичною особою-підприємцем. Профіль діяльності – надання в оренду нерухомості. Олександр Сухачов також працював керівником і епізодично володів частками в приватних компаніях. За інформацією «Наші гроші», у 2023 році працював у Службі безпеки Укрзалізниці в Києві. Також Олександра можна знайти на фото працівників Державного Укргазбанку у 2025 році. В телефонних книгах його номер підписується як номер представника різних банків. На перший погляд нічого особливого. Але якщо ви підете до Центру надання адміністративних послуг і замовите
Деталізовану довідку про нерухомість Олександра Сухачова з Державного реєстру речових прав та нерухомого майна будьте готові до того, що вам нададуть стос із 155 аркушів. Саме такий обсяг довідки з переліком майна, яке зареєстрували на рідного брата директора ДБР. 58 квартир за 72 тисячі доларів. Відповідно до даних із реєстру, брат Олексія Сухачова в 2018 році став власником 40% об'єктів у житловому багатоквартирному будинку в Харкові на вулиці Юлія Чигирина, 13. За цією адресою розташований ЖК IT Парк Мануфактура, забудовника Строй Сіті. А протягом 2018-2020 років брат директора ДБР зібрав колекцію із 143 об'єктів у двох харківських ЖК за адресами, які на сайтах оголошень згадуються як об'єкти забудовника Строй Сіті. Унікальний проект для ринку нерухомості Харкова. Йому вдається об'єднувати офісні приміщення і житлові квартири в єдину екосистему. Передбачена сотня однокімнатних квартир невеликої площі, апарт-готель, open space простір. Так описували IT-паркінг мануфактури на одному із сайтів із продажу нерухомості. У 2019 році як ринкову ціну квадратного метра від забудовника на цьому комплексі вказували в середньому приблизно $800. Тому логічно було б припустити, що Олександр Сухачов витратив мільйони доларів на прибуття цього майна. Але це не так. Відповідно до документів, які є в розпорядженні авторів розслідування, він скуповував нерухомість у ЖК IT Парк Мануфактура за балансовою вартістю. Це вартість значно нижча від ринкових цін. Наскільки низька, що настільки, що її можна порівняти з ціною смартфону. Наприклад, 9 липня 2018 року за двома угодами купівлі-продажу Олександр Сухачов придбав 30 квартир в цьому харківському ЖК. Ціна за одну квартиру становить від 24,6 тисяч до 48,9 тисяч гривень. Тобто, за тодішнім курсом, кожна квартира обійшлася від $932 до $1856. За ці 30 квартир брат на той час заступника начальника департаменту Генпрокуратури Олексія Сухачова сукупно виклав трошки більше, ніж $1 мільйон гривень. На той час трошки більше $39 тисяч. За 2 дні Олександр Сухачов повторив свій успіх у купівлі і купив ще 28 квартир, витративши менше, ніж $33 тисячі. Ціна найдешевшої квартири становила 26 тисяч гривень, найдорожчої – більше 38 тисяч гривень. Деталі цих операцій виявилися дуже чутливими для продавця компанії ТОВ «Парковий 2». Там, отримавши запит від журналістів Аліни Стрижак, звернулися до Печерського райсуду Києва, і суддя, знаменитий суддя Печерського суду Сергій Вовк заборонив Стрижак, Слідству.Інфо та Центру протидії корупції поширювати інформацію про майно, угоди та інвестиції Олександра Сухачова. А 13 липня Парковий 2 подав позов, у якому наполягав, що інформація про нерухомість та укладені угоди є частиною приватного життя фізичної особи та містить комерційну таємницю забудовника. Але історія з харківською нерухомістю брата Олексія Сухачова – це лише про комерційну таємницю. Не лише про комерційну таємницю і приватне життя фізичної особи. Це ще й історія про хитросплетіння харківського забудовника з ДБР.
яке розслідувало його діяльність. Коли розслідуєш своїх. На момент покупки квартири у 2018 році ТОВ «Парковий 2» належало адвокату Івану Козікову. А тепер пов'язане зі «Стройсіті», компанією, проєктами якої є ЖК «IT-парк Мануфактура» та комплекс на проспекті Героїв Харкова, де Олександр Сухачов мав нерухомість. Цей зв'язок простежується через Людмилу Рябих, сестру дружини колишнього власника «Стройсіті», бізнесмена Єгора Масліннікова. Ви могли про нього чути завдяки поширеним коштовному Ройс-Ройсу, який в грудні 24-го року зафіксували журналісти «Української правди» в Монте-Карло. Особисто з Масліннікова Олександра Сухачов докуповував 11 квартир. І так само за символічні гроші. Але зв'язок Олександра Сухачова із забудовником простежується не лише завдяки купівлі квартир зі знижкою. За даними реєстру судових рішень, у 2021 році, розслідуючи ймовірну незаконність забудову за повідомленням СБУ, в офісах «Стройсіті» співробітники Національної поліції провели обшуки і виявили печатки фірм, які належать або раніше належали безпосередньо Олександру Сухачову, а також фінансову документацію компанії, власником якої він був. Тож можна припустити, що Олександр Сухачов міг залучатися до діяльності забудовника не лише як покупець, а й як інвестор. Але чи мав він на це кошти? Поспілкувавшись безпосередньо з Олександром Сухачовим, не вдалося. На дзвінки і звернення він не відповідав. Тож у 2021 році поліція і прокуратура розпочали кримінальне впровадження щодо самобудови «Стройсіті». Якщо коротко і спрощено, забудовник ставив посеред Харкова паркани, приганяв екскаватори та починав будувати житлові комплекси. Зокрема, йшлося про будинки, за адресами яких набував нерухомості і Олександр Сухачов. Це і стало предметом дослідження правоохоронців. Поліцейські вивчали цю справу недовго. В грудні 22-го року заступник генпрокурора доручив розслідування Головному слідчому управлінню ДБР. Певний час бюро займалося справою, в якій фігурує компанія, яка, ймовірно, пов'язана з братом їхнього керівника, але, зрештою, підозру нікому не оголосили. Власник «Стройсіті» Єгор Маслінніков, як повідомляли журналісти Bihus.info, переписав старий будівельний бізнес на сестру дружини та відкрив новий – у Дубаї. Після цього провадження щодо самобудів, яке розслідували ДБР в серпні минулого року, знову опинилося в поліції, але вже в Чернігівщині, де його зрештою закрили. І найімовірніше, це було б остаточною крапкою в історії самобудовами. Але за дивним або ж навпаки закономірним збігом провадження поновили після того, як особи, які згадуються в цьому розслідували, отримали інформацію про запит від журналістів. Станом на зараз Олександр Сухачов припинив володіти майже всіма 143 квартирами і офісами. У Державному бюро розслідувань на запит журналістів відповіли, що ані вони, ані їх директор не володіють інформацією стосовно фактів участі Сухачова Олександра Олександровича в будь-якій господарській діяльності, в тому числі забудовником «Стройсіті», набуття ним будь-якої нерухомості. На питання щодо досудового розслідування дій забудовника у ДБР повідомили, що рішення про закриття впровадження не ухвалювали та підкреслили, що визначати слідчі, яких органів проводять таке розслідування, є компетенцією прокуратури.
Підписуйтесь на цей канал, залишайте ваші вподобайки, коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!